У Дніпрі проходять зйомки нового документального фільму «Я люблю тебе, Дніпро» – проєкт про наше місто та почуття людей, що живуть у ньому. Автори фільму зазначають, документального кіно про Дніпро існує вже досить багато, тому хочуть створити унікальну роботу. Про незвичайність задуму картини та її втілення розповідає режисерка Катерина Стрельченко. Наша головна героїня – танцівниця, це Ліса Барамідзе, вона професійна танцівниця. І вона розказує про місто за допомогою танцю, за допомогою мови жестів. Тобто по-різному ж можна розповідати про наше Дніпро. І окрім героїв різних, які будуть з'являтися у фільмі, Аліса буде танцювати в таких несподіваних місцях насправді. От сьогодні ми якраз знімаємо в метро. Метро – один із партнерів нашого проєкту. І от нам дозволили сьогодні тут провести ці такі ексклюзивні, так би мовити, зйомки. Головні герої фільму – дівчина Аліса та містична особа, що слідує за нею на протязі усієї історії. Виконавиця головної ролі, хореографка Аліса Барамідзе, розповідає, запрошення до участі в проєкті отримала ще минулого року, а постановкою хореографії для фільму почала займатися під час карантину. Я вже на карантині почала виходити танцювати в місто, просто на вулиця. Якось так воно склалося, і сценарій, і те, що я робила на карантині, що якась така містична ситуація вийшла, що поєдналося все. Завдяки допису в мережі Facebook до акторського складу долучився і журналіст 9 каналу Влад Яценко. Наш колега говорить, це його перший акторський досвід. Але коли дізнався, що це фільм про його рідне місто, одразу погодився. Розповідає, його герой у картині теж схожий на нього самого. Я спостерігаю за жителями, за містом, за тим, що відбувається навколо. Але особливо я спостерігаю за однією дніпрянкою, яка тут є також у головних ролях. Мені не дуже складно, в принципі, ти в цю роль, тому що, напевно, я такий є. Зйомки «Я люблю тебе, Дніпро» планують завершити до кінця цього року, а побачити фільм можна буде вже у 2021 році. Олена Пічуріна, Олександр Височин, новини 9 каналу.